Комітет Верховної Ради з питань свободи слова та інформаційної політики підтримав законопроект, яким передбачено штрафи для ЗМІ за публікацію фейкових новин і заперечення агресії Росії. Документ передбачає штраф у розмірі 25% ліцензійного збору для ЗМІ, які транслюють вислови, що виправдовують окупацію України. Якщо ж такі висловлювання траплялися в прямому ефірі і були озвучені особою, що не є працівником телеканалу, то канал відповідальності за це не несе.